зараз в зв'язку з прийнятим новим наказом МОЗ України від 19.07 є дозвіл на проведення другої бустерної дози. Зараз отримати щеплення від COVID-19 можна в амбулаторіях загальної практики сімейної медицини. При цьому не обов'язково мати укладену декларацію, зазначають медики. У міській поліклініці, до прикладу, щодня проводять 50-70 щеплень. Найчастіше люди приходять за першою бустерною дозою. Проте через зростання кількості хворих в області дехто вакцинується додатково вдруге. За оцих пару днів то провели, напевно, 20 щеплень другою бустерною дозою. Це пацієнти, які мають 60 років і більше, пацієнти з різними хронічними захворюваннями, пацієнти з особи з імуносупресією, особи з інвалідністю, особи, які доглядають за важкими хворими в закритих приміщеннях. Останні 7 тижнів у Тернопільській області відзначають збільшення кількості хворих на ковід. За тиждень, що минув, це був 31-й тиждень року, зареєстровано 301 випадок ковід. Проте, якщо порівняти з попереднім тижнем, 219, ріст на 37%. Але цей ріст невеликий, якщо порівнювати із показниками січня-лютого цього року, додає Світлана Маціпура. Більшості це, звичайно, не вакциновані. Є в нас і вакциновані. Якщо загалом взяти, ведемо таку статистику, 25% у нас, які мають щеплення. Але що ми зараз спостерігаємо, що нема важких форм. Уже більше 8 тижнів ми не реєструємо летальних випадків. Самі ж містяни зізнаються, від початку вторгнення Росії в Україну за ковід майже забули. Змінились пріоритети. Пам'ятаю, ну щепитись не щепилася. Оця ситуація, що сталася в Україні, повіділа все. І я особисто, і вся моя сім'я 2 рази щепилася. Але так, як зараз поступають керівники, саме в першу чергу треба, щоб всі прийшли, щоб всі прийняли щеплення депутати Верховної Ради. І не так, що вони купили, а щоб вони 2 рази пройшли щеплення, так як пройшов весь народ, стояв в черзі. Та все ж фахівці нагадують про важливість щеплень від ковіду, які можна зробити в амбулаторіях загальної практики сімейної медицини. Це стосується як місцевих жителів, так і переселенців.